Вихідними до Дніпропетровської обласної лікарні прибули нові військовослужбовці із зони АТО. У неділю з селища Широкине Донецької області привезли двох бійців 34 та 41 років із тяжкими пораненнями обличчя, шиї та внутрішніх органів. Одному із них довелося терміново проводити екстрену операцію, аби вчасно дістати уламки. Стан обидвох медики розцінюють як тяжкий. І у той же час є позитивна динаміка до одужання також в обох. В настоящее время уже бойцы идут с хорошей динамикой на поправку. Надеемся, что спустя несколько дней нам еще удастся провести одну операцию, достать осколок с печени, который глубоко сидит. И потихонечку мы будем переводить на дальнейшее лечение в госпиталя. Осколки округлой формы просто во всем теле, начиная с лица, заканчивая животом, печенью.